Товариство, вітаю вас. Мене звати Сергій Жуковський і разом зі мною Ярослав П'яцецький. Доброго дня. Так, ми сьогодні зібралися тут для того, аби обговорити одну таку надзвичайно важливу тему. І дякуємо нашому гостю, яка до нас завітала. Ми ще минулого тижня з вами домовились. Але, на жаль, так сталося, що такі умови комунікації, що ми трошечки запізнилися в ефір, але я думаю, що це нічого страшного. Зазначу, хто до нас завітала, це доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, член Національної комісії зі стандартів державної мови Людмила Кравченко. Так, добрий день. Так, щиро вас вітаємо в нашому ефірі. Ще раз я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нас в гості. І, власне кажучи, чому ми сьогодні з вами зустрілися, про що ми хочемо поспілкуватись. Тема, яка особливо цікавить, мабуть, суспільство і взагалі тема, яка на слуху, особливо актуальна, це з 2014 року, це тема української мови. І от минулого тижня ви брали участь в одному із заходів, який проходив у стінах Міністерства оборони України. Зокрема, ви розтлумачували вимоги закону України про застосування державної мови. От чим виникла необхідність проведення такого заходу і взагалі розмов про українську мову? Адже якби Україна, яка тільки українська мова, але все одно, от чому зараз відбуваються такі заходи? Минулого тижня був присвячений захід Шевченківським дням, і він мав назву «Українська мова як чинник національної безпеки». І це справді так, тому що мова – це та сила, без якої ми не можемо ні комунікувати, ні спілкуватися один з одним, ні, наприклад, ми не можемо передавати свої знання. Це основний засіб існування нас. Причому мова, вона слугує тим ланцюжком, який поєднує людину від її народження до дорослого життя із тою землею, звідки вона походить, і з тою мовою, з якою вона народилась, якою вона говорить. Чому це був актуальний захід, і саме так звучала українська мова як чинник національної безпеки, зокрема державна мова, бо в нас державна мова українська? Це тому, що у нас зараз є доволі такі викривлені ситуації в деяких містах, мегаполісах на сході України, коли міське населення, ну, наприклад, візьмемо Одещину, Харківщину, Дніпро, вони послуговуються і не тільки в приватному житті, а в офіційному житті російською мовою. А це не може бути так, тому що мова має об'єднувати суспільство, має об'єднувати державу. І ми це побачили з початку війни, яка у нас до цього часу йде на сході України. Ми побачили, як мова може зближувати людей, як мова може єднати людей, і як мова може роз'єднати людей, і на ґрунті того, що мова є ще і засобом не тільки комунікації, а й впливу, як можуть навіть забирати території. Відомий вислів, який переклала Леся Українка, який ми святкували 150 років, є такий, що мову треба боронити більш ретельно, ніж боронити свою територію. Бо коли втрачається мова, втрачається територія. І для нас зараз, для нашого суспільства, дуже важливо, щоб був якийсь чинник об'єднання. А чинником об'єднання може якраз слугувати мова. Виходячи з цього, ще з 2014 року, в 2015 році розроблялися документи для того, щоб якось об'єднати весь народ України і якимсь чином знайти той стрижень, навколо якого будуть формуватися національні цінності. І впродовж цих років ми бачимо, як поступово українська мова починала завойовувати свої позиції. Бачимо спочатку закон про квоти на українські пісні, і це дуже корисно було для України, тому що ми бачимо, що з'явилися українські співаки, ми бачимо, що є українська пісня, яка в 70-х роках вийшла широко на світ і лунала далеко за межами України, зокрема, пісні Івасюка, Володимира Івасюка. І вона би далі крокувала, але, на жаль, Івасюка було знищено, і фактично з ним почали знищувати українську музику, українську пісню.
бачимо, що в нас з'явилось багато співаків, ми почали ходити на свої концерти, ми почали підтримувати свою культуру. Друге, що важливо, ми бачимо, що з'явилися квоти на телерадіопродукції, так? І це теж дуже корисно для суспільства. Чому це корисно для суспільства? Тому що наші випускники, наші студенти мають роботу. Вони перекладають, якщо це треба. Вони, наші актори, зрештою, не виконують другорядні ролі, а перші ролі. У нас з'явилося багато фільмів. Щороку більше 30 фільмів з'являється українських. Тоді, коли в 14-му році, в 12-му році це були по одному фільму всього-навсього. Стосовно кіновиробництва, тут дуже на свого часу Дмитро Леонардович, один із виконавців такого, можливо, першого найбільш популярного українського кіно, який мав назву «Той, що пройшов крізь вогонь», проходив службу. Ну, як він проходив службу в Збройних силах України, у нас він там певний час просто дослужував, так би мовити, і багато ми з ним спілкувалися, цікавилися. Виключно людина з яскравою і гарною українською мовою. Він неймовірний актор. У нас навіть є от в ефірі його голос. Часто можна почути там в оголошенні певних анонсів або якихось програм. От, і він казав, якби той, що пройшов крізь вогонь, це стрічка ще 2000-х років. Тобто там, ну, тобто вона десь 10-й, можливо, 9-й рік. Я точно вже не пригадаю. Це був такий перший фільм, 2009 чи 10-й рік. Ну, тобто кіновиробництво дуже страждало від нестачі от саме українських фільмів. Це я просто до того, що я повністю вас підтримую, бо тема кіно для нас дуже близька. І ми бачимо, що ми побачили, що можуть бути гарні українські фільми, і ми можемо дивитися своє. І до того ж, важливо знімати фільми, розраховуючи на різні прошарки населення і суспільства. Тобто можна знімати і серіали, які можуть дивитися, ну, наприклад, і дитячі серіали можна знімати, і серіали, які призначені і для господинь, які можуть вдома в вільний час дивитися, і для старшого покоління, але дуже важливо їх знімати українською мовою. Чому? Тому що буде розвиватися українська мова. Ну, і ще яскравим прикладом може бути це дублювання фільмів. Ви бачите, які красиві, красиве дублювання наших фільмів, яке почало здійснюватися з 2005-2006 року. І, на жаль, в 2010 році було, по суті, трохи призупинене. Але згадайте про фільм «Тачки», мультик «Тачки» і про фільм «Пірати Карибського моря», адже вони набирали більші касові збори, ніж російськомовні варіанти цього фільму. Тому ми бачимо, що зараз фільм, вимога є, що фільми всі дубльовані, і це дуже гарно. До чого це може, ну, скажімо, стати позитивним в розвитку нашого суспільства? Тим, що пересічні громадяни, які не є мовознавцями, але вони будуть включати радіо і чути українські пісні українських дикторів, українські слова, включать фільми, вони бачать українські фільми, набираються звідти лексики, і зрештою вони починають використовувати це в житті. Так. Вони, наприклад, візьмемо початок 90-х років. Слово «вечірка» звучало незвично. Зараз «вечірка» звучить так, як потрібно. Типово, цілком нормально. Так. Або візьмемо слово, наприклад, «очільник». Ще в 2004 році казали, ні, має бути тільки глава. Але зараз спокійно ми вживаємо «очільник», «литовище». Більше того, ми послуговуємося цими словами, вже не задумуємося, що це можна було би, що їх не було, що їх можна було віднести в якийсь там архів, і щоб вони лежали десь там в скрині і не використовувалися. Зараз це все відроджується, і дуже гарний позитивний момент для розвитку української мови. І ще більш важливо є, коли уже усвідомлює молоде покоління, а я працюю зі студентами, що українська мова має лунати в стінах не тільки державних закладів, не тільки в стінах освітніх закладів, а і в сфері обслуговування. Адже це теж формує і молодь, і громадянина своєї держави, і, зрештою, ми набираємося цієї лексики.
Ну, зараз от мені здається, з цим чи не найбільша проблема, особливо в сферах надання послуг. Ми бачимо багато в соціальних мережах роликів про те, як клієнтів обслуговують тих самих різних закладах харчування. Да? Ну, наприклад, я так скажу. Або якісь певні там інтернет-продажі, коли до тебе звертається диспетчер. Це все відноситься до цього. Тобто ти починаєш говорити українською мовою, а з тобою говорять на російській. І нема бажання змінитися в цього оператора, наприклад, який з тобою спілкується. Чи якось можна на це впливати? Ну, в ході розмови просто. Звісно, це можна на це впливати. Це зараз обов'язок, згідно з законом про забезпечення функціонування української мови як державної. Вся сфера обслуговування сюди входить як державний, так і приватний сектор сфери обслуговування має послуговуватися українською мовою за замовчуванням. Тобто, в сфері обслуговування в кав'ярнях, в спортзалах, в гуртках, на будь-яких заходах має бути українська мова спілкування і вживання. І лише якщо на прохання клієнта або споживача продавець чи той, хто надає сферу, ті чи інші сфери послуг, може перейти на його мову спілкування. Знову ж таки, за згодою сторін. Це в законі передбачено. Ну і це є позитивним, зокрема, оскільки я думаю, що хто чує мене, напевно, були на наших семінарах, які ми проводили з 2018 року в різних регіонах, то це дуже важливо, наприклад, для Харкова, для Одеси. І дуже приємно вражає, коли військовослужбовці, які, наприклад, все життя до того послуговувалися російською мовою, за оці роки перейшли на українську мову і повністю навіть свої родини перевели на українську мову спілкування. І ясно, що для них дуже важливо, щоб вони прийшли в кав'ярню і їм запропонували каву, тістечко, а не пірожене і кофі, розумієте? Тому що вони виховують так своїх дітей. Я знаю багато сімей, які військовослужбовців, які залишили окуповані території, зокрема Криму, і які просто принципово не розмовляють російською мовою, бо вони розуміють, що українська мова – це той щит, за яким вони можуть сказати, це моя країна, моя земля, моя мова і мій народ. І мене захищати не треба. Я сам буду захищати свою землю. І це дуже-дуже-дуже важливо для нашого суспільства. Відома соціолінгвістка Лариса Масенко говорила, що єдине оце от викривлення суспільства, коли генетичні українці, якщо ми подивимося на наші прізвища, то вони всі багато на Енко або на Чук, подивіться, і ті, хто говорять російською мовою, це означає, що у вас українське коріння, або на Енков, або Учков, тобто додати був суфікс «ов» русифікований, ви все рівно генетичні українці. І от викривлення нашої ситуації в тому, що величезна частина генетичних українців за часів радянської влади, за часів такої шаленої русифікації українського суспільства перейшло в своїх родинах і передавало своїм поколінням уже іншу мову, інший генетичний код. І це викривлення цього суспільства призводить до мовних конфліктів, і не тільки до конфліктів, до певного несприйняття чогось. І єдиний засіб для того, щоб змінити ситуацію з оцим викривленням, це повернутися до свого рідного слова. Чому це так важливо? По-перше, нам є чим пишатися. Наша мова існувала багато-багато років, звісно, вона трансформується, але її треба розуміти, що наше коріння є з часів давньоруської держави, київської давньоруської держави. І свідченням цього є Софія Київська. Графіті Софії Київської. Що це означає? Там, в 11 столітті, на стінах є відображення ознак української мови, якої немає, наприклад, в російській мові. Це кличний відмінок, який дуже ретельно за часів радянської влади просто видушували з нас. І ми в школі 70-ті роки, 80-ті роки вчили кличну форму, але не кличний відмінок. Але ж як красиво, Олеж, наприклад, пане, Оксано, Мар'яне, Петре, знову ж Васильку, Сашку.
Сергійко. Сергійко, це дуже цікаво і колоритно. І це відображено, уявіть собі, ці ознаки української мови, саме довальний відмінок, добре, тут вже пішли термінологія лінгвістична, але я зараз поясню. Довальний відмінок, наприклад, ми знаємо, що батьку, але в українській мові є батькові. Так от ові це відображено на стінах Софії Київської, там, де в 11 столітті дряпали і якраз видряпували ці написи. А потім князь Володимир, у нас він Володимир. Оло, оро – це ознака української мови, не Владимир. Тому нам є чим посашатися, наша мова давня. Можливо, саме тому, що цю колиску, пам'ятаєте, була така теза «Київ – мать городов русських», так, треба підвибити з підґрунтя українців. Так? І тому, наприклад, ми знаємо, багато заборон на українську мову існувало, починаючи з часів, з 17 століття починаємо, чи так? Особливо Петро І долучився, знищивши і Києво-Могилянську академію, була знищена, по суті. І знищені були освіта, яка в нас була, бо в нас були дуже освічене населення в Україні. Зрештою, українці свою освіту понесли в Росію, і саме там багато теж ознак української мови в тих саме джерелах історичних, які є. Тому нам є чим пишатися, нам є що відроджувати, і нам є до чого повертатися. Так, як повернувся кличний відмінок, так повернеться і мова, і всі риси, які особливо в радянський період намагалися стерти, уніфікувати і наблизити до російської мови. І це отой засіб, який точно об'єднає суспільство. Це певний код нації, і, до речі, перші фільми про на цю тему з'явилися в 2012 році і 2014 році. Потім уже другий фільм був, по-моєму. Він знімався на телеканалі, я вже не пам'ятаю, але він називається «Код нації, ДНК портрет нації». І саме там доводили, або код нації далі, і саме в цьому фільмі ми, до речі, наші викладачі нашого університету, зокрема з моєї кафедри, я також виступала експертами і консультантами, ми доводили, що людина, яка чує українські слова і російські слова, сприймає і реагує на них по-різному. Відбувається, тобто на підсвідомому рівні відбувається. Мислення мається мислення. На увазі, на зовсім іншому. Так, на зовсім іншому рівні. І це той засіб, який допоможе, як кажуть, достукатися до тих джерел. Ну, тут доречно згадати ще відому легенду про Євшан Зілля, коли, пам'ятаєте, 11 століття, коли, перепрошую, це не 11 століття, коли хлопчику, який був нащадком ханів, так, дали понюхати зілля, і він згадав степ і згадав своє коріння. Так от, коли людині, навіть російськомовній, впродовж довгого періоду, армія довгий час була саме русифікованою, дати повернутися до своїх витоків, до своїх джерел, я думаю, що відбудеться той самий ефект. Ми згадаємо, хто ми. І я думаю, що для Збройних сил України це дуже питання актуальне. Збройні сили України послуговуються українською мовою, бо згідно закону це тільки українська мова. І статути, і спілкування, і все має бути українською мовою, то це дуже важливо для Збройних сил. І от дивіться, якраз от зараз в цьому ключі в мене є два коментарі, які я хочу озвучити. Я нагадаю, у нас йде пряма трансляція на Facebook-сторінці Армія FM. Я бачу, що достатня кількість людей надивиться. Друзі, маєте коментарі, будь ласка, пишіть їх. Звісно, що ми всі озвучимо. І от, зокрема, Артем Кривохвост написав: Армія FM, доброго ранку, чудового вам дня та хорошого ефіру. І вам аналогічно, чудового дня, і щоб все було у вас гаразд. І В'ячеслав Раєвський написав такий цікавий коментар. Як на вашу думку, коли представник України в ТКГ використовує не просто недержавну мову, а мову окупанта, і при прихованні, і при проханні спілкуватися саме українською посилає відверто на три літери. Чи це представник України, чи може таке бути в сучасному світі?
Ну, це ж офіційне спілкування взагалі. Я вважаю, що це грубе порушення закону. І згідно закону всі державні службовці, вся офіційна сфера повинна послуговуватися тільки українською мовою. І якщо хтось буде закидати, ну, це ж дуже добре, коли ми знаємо дві, три мови, чотири мови. Так, добре, що ми знаємо англійську, і французьку, і російську мову, але... Якщо ми будемо послуговуватися цими мовами, то ми будемо розвивати ці мови. А ми маємо представляти, як офіційні представники, свою державу. І ми маємо представляти її позиції всі українською мовою. Для цього є перекладачі, для цього є... Не треба забирати хліб в синхронних перекладачів, послідовних перекладачів, тих студентів, кого ми готуємо. Це наше майбутнє. Вони будуть перекладати і доволі успішно. Я знаю, що всі заходи, які проводяться в Міністерстві оборони, зокрема, останній захід, на якому я була, міжнародного рівня був проведений там, де... проводив коледж військовий, я перепрошую, вже точно не знаю там назву, але це Сполучені Штати Америки. Ви розумієте, доповідачі доповідали англійською, але обов'язковий був синхронний переклад. І всі слухали українською мовою. Синхронний переклад – це коли, ви розумієте. Гарнітура, так, і всі слухають. І так само це дуже було важливо, щоб лунала українська мова. Жоден із тих, хто брав участь в цьому заході, в цьому семінарі, він якраз був присвячений викликам цієї гібридної нашої війни, яка відбувається до цього часу, це був 19-й рік. То 19-й рік проведення цього заходу, то всі послуговувалися українською мовою. Всі наші військовослужбовці послуговувалися українською мовою. І це дуже прийнятно було. І я вважаю, що мова – це знак, це як, знаєте, як гімн, як прапор. Це представницькі такі символи держави. Адже, коли ми слухаємо, наприклад, француза, то він говорить французькою. І жоден француз не заговорить англійською мовою, хоча всі вони володіють. Так само, як і німець не заговорить англійською мовою. І я думаю... Так, в моєму житті навіть були такі випадки, коли мені доводилося спілкуватися, ну, до нас, наприклад, тут приходили там... екскурсія, да, або ознайомчий такий захід, коли то в будинку офіцерів щось відбувалося, і давайте прийдемо, подивимося, як функціонує військова рада. От я знаю, що до мене приходить представник іншої держави, і він розуміє українську мову. Ну, я з ним спілкуюся. Є перекладач, і він йому перекладає, і до мене людина звертається на своїй мові. Він не перейде. Він знає українську мову. Це не офіційний захід, ми просто між собою спілкуємося, але він не буде спілкуватися зі мною на моїй мові. Він в кінці зустрічі мені може сказати, наприклад, дякую, хай щастить. Ну, знаєте, як елемент вічливості. Да? Як я так само йому в кінці скажу welcome в будь-який час, ну, наприклад. Але вони не перейдуть. Тобто, от в них уже це сформовано. Те, чого зараз бракує нам. Тобто, навіть знову ж таки повертатися в сферу обслуговування, коли до тебе звертаюся російською мовою, хоча ти прийшов і попросив, будь ласка, лате, да? Наприклад, тобі відповідають на російській мові, і ти підхоплюєш російську мову. От, на жаль, ще є такі в нас випадки, правильно? Так. Це називається переключення мовних кодів. Оскільки українці настільки були русифіковані, що, напевне, у нас всі, принаймні, центр і схід, всі володіють російською і українською мовою. Це, з одного боку, це дуже добре, а з іншого боку, це загрожує українській мові, коли, наприклад, в таких ситуаціях, як ви кажете, співрозмовник говорить російською, переходять на російську мову. Я категорично проти цього. Чому? Чому співрозмовнику не перейти на українську мову спілкування? І дуже дякую за гарний коментар, що російська мова зараз є мовою агресора, який вбиває, який забирає наші території, який приносить нам біль і горе. І як до мови окупантів ставилися, зокрема,
я б, наприклад, народи Лат, Балтії, народи Балтії. Навіть на початках, коли розпався Радянський Союз, хто, та навіть і народи в Польщі те саме було, коли ти був на цій території, вони всі розуміли російську мову, але вони не говорили цією мовою. Така ситуація не є новою. Кожна нація, яка хоче або перебувала в світлі імперії якоїсь, в складі імперії і в світлі оцього імперського прожектору, то вона намагається відродити своє і повернути своє, і навіть тим шляхом, що вона не переходить на спілкування ворожої мови ворога. Ще таким гарним аргументом є, подивіться, наприклад, Білорусі. Коли ми почули білоруську мову від білорусів, тоді... Оце зараз надзвичайно актуальне питання. Ну, тобто, так, в світі тих подій, які зараз там в них відбуваються, що там про яку білоруську мову взагалі йде мова? Так, але коли вони відчули, що треба виборювати своє, одразу почали говорити білоруською мовою. І це показник, це, як кажуть, щит нації, зброя нації, це стратегічна зброя нації. І це дуже добре розуміє ворог, тому на всіх таких ланках він намагається втиснути, де це можливо, свою мову, свою культуру і своє. І нам треба це боронити, ну, фактично... Ви бороните зі зброєю в руках наші кордони, а ми маємо боронити словом кордони нашої країни. І ще важливим є моментом те, що коли ми будемо не переходити на мову ворога, мову окупанта, те, що ми можемо сказати, як сприймають от саме в коментарі, які сказали, то це буде означати, що ми показуємо свою позицію щодо розвитку своєї мови. Хоча ми знаємо і тезу, скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина. Але не треба забувати слова Шевченка. І чужого навчайтесь, і свого не цурайтеся. Бо коли ми будемо захоплюватися англійською мовою, російською мовою, іншою мовою, ми втратимо своє. До речі, це теж величезна загроза зараз. У нас зараз мітінги, потім замість закупівель ми вживаємо, що там у нас іноземне слово таке. А, ну це ви зараз кажете про те, що ми там не ставимо вподобайки, а лайки, ну, наприклад, так, да? так. В такому варіанті. Тому треба боронити своє. Безумовно, да? Щоб нам потім ніхто не розповідав з такою трактовкою, типу, загроза рускоязичному населенню. Так, обов'язково. От. Ми маємо дуже мало часу, але я би хотів, щоб ви ще нам розповіли про те, про що ми говорили перед ефіром, стосовно, знову ж таки, цього закону і саме по слухачах, військовослужбовцях, що їх стосується в цьому розділі. Згідно із законом про забезпечення функціонування української мови як державної, те, що послуговується в сфері повністю мають послуговуватися українською мовою, це вже перша позиція. А друга позиція – це те, що з 16 липня вступає в дію стаття закону, за якою всі держслужбовці, а серед військовослужбовців є такі категорія людей, держслужбовців, які мають підтверджувати знання своєї мови сертифікатом, який видає Національна комісія зі стандартів державної мови. Іншими словами, вони мають скласти іспит. Я вважаю, що цього боятися не треба ні в жодному разі, тому що це так, як, знаєте, диктант національної єдності. Просто підтвердити. І кричати, що дуже це складно, теж не потрібно, тому що вже 2 роки є для того, щоб опанувати українською мовою. Зрештою, я думаю, що ви впораєтеся. І інша категорія людей – це військовослужбовці, які працюють за контрактом. Це більше стосується офіцерів, так? Командний склад. Вони повинні підтверджувати знання своєї мови –
документом про освіту, де буде зазначено, що вони слухали, проходили курс української мови. У разі, якщо такого документу немає, то це не страшно, і вони спокійно можуть так само отримувати сертифікати. Від скласти іспит і отримати сертифікат. І ще, очевидно, одна категорія військовослужбовців, які можуть так чи інакше потрапити під дію закону, це іноземці, які перебувають в складі Збройних сил України, якщо такі є, так? Або люди, особи без громадянства. Вони повинні скласти, по-перше, щоб стати громадянином України, треба скласти закон, згідно закону, іспит на знання української мови. І єдине, що для них важливо, якщо це люди, які мають певні нагороди, тобто вони дуже стратегічно важливі для держави, вони спочатку можуть отримати громадянство без складання іспиту, але з умовою, що протягом року вони опанують українську мову і складуть іспит. Оце ось такі вимоги. Тому я вважаю, що ми повинні на це дивитися не як на покарання, бо покарання немає. Якщо, наприклад, раз не склав іспит, то через 4 місяці ти можеш спробувати ще раз скласти іспит. Це не страшно. А за 4 місяці, я думаю, що опанувати мову можна, тим паче, якщо перебувати в українськомовному середовищі. То я вважаю, що це має бути, знаєте, як зразок і приклад, який демонструють Збройні Сили України завжди, коли вони будь-які ініціативи підтримують і стоять на обороні національних інтересів держави. З державними службовцями зрозуміло. А ось давайте уявимо ситуацію, наприклад, сім'я російськомовна повністю. Вони не держслужбовці, мають роботу десь приблизно. В сфері послуг. Да, теж, в сфері послуг, да. От як їм виходити з даної ситуації? От вчитися. Як переходити, як впливати на це? Ну, як? Ну, згідно з законом, то не потрібно, тобто сфера закону стосується тільки офіційної сфери і сфери обслуговування. Але вона не стосується двох сфер. Дія закону не поширюється на приватне спілкування і на релігійні обряди. Тобто в приватному спілкуванні якою завгодно мовою можете спілкуватися. І це нормально, бо в нас є національні меншини, які повинні розвивати свою мову зрештою і нею послуговуватися. І це те, про що ми говоримо, якби, що ніхто тут нікого не переслідує. Та? Ну, ні, демократична держава, ні. Будь ласка. Та. Але як філолог, як мовознавець, я би рекомендувала. Ви б, може, навіть наказали. Ні, я б не наказала, але би рекомендувала. Я вважаю, достукатися до серця свого співрозмовника, я би порекомендувала таке, щоб ви розуміли одну позицію, що мова живе тоді, коли нею люблять, коли нею лаяться, і коли вона звучить з вуст колискової матері, коли вона в побуті, в повсякденному житті, тоді вона має комунікативну потужність. Якщо цього не буде, то в нас буде формуватися, знаєте, яка ситуація. До речі, це вже я студентами, коли проводжу дослідження, то я вже це бачу. Формується офіційний стиль спілкування української мови і неофіційний, коли вони, наприклад, діти в школі на перервах на російську мову переходять, так само студенти інколи переходять на російську мову. І от оцей дисонанс я би рекомендувала. Це все з сім'ї йде. Так. Розумієте, коли багато років в сім'ї ти от зазвичай спілкуєшся російською і приходиш в навчальні заклади, там у вас виникають питання. Да. Я хочу ще озвучити, маємо кілька коментарів, але ще менше ми маємо часу, на жаль. В'ячеслав Раєвський нам подякував за відповідь і стверджує, що армія FM Forever. Дякую вам за ваш коментар. Андрій Сельдірій, вітаю друзів і вас, щиро сердечно вітаємо, дякуємо за ваш коментар. Оксана Долина, гарного дня всім працівникам, гостям та слухачам армії FM. На мою думку, кожен українець повинен володіти українською, адже вона настільки різнобарна, милозвучна, та й за своєю красою стоїть на другому місці в світі.
Невже це не чудово? А російська навіть до десятки не втрапила. І Златанія Біренко ставить таке запитання. Якщо можете коротко прокоментувати. Привіт. Чому для деяких теле та радіо ведучих закон не діє? Хто цим повинен займатися? Ну тут відповідь очевидна, як на мене. Цим повинна займатися безпосередньо Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Є моніторинги, є групи. Якщо у вас є, я просто теж так, дякую, розумію. Дякую якраз цим. Тобто це можна рахувати за відповідь. Так, це можна рахувати за відповідь. Так само будь-хто зі слухачів може поскаржитися до Національної ради з приводу того, що от, наприклад, ви чули такий момент, будь ласка, зверніть увагу, розберіться. Це ваше звернення може бути приводом для позапланової перевірки тої чи іншої організації. Я ще хочу додати. Так. Позицію пані Оксани підтримує більше 70% українців на всій території України. Ну, тільки з схід-захід, там різні південь-центр варіюють. Це згідно з останнім опитуванням, яке провели в серпні 2020 року. Тобто 70 з гаком відсотків вважають, що українську мову повинен володіти кожен громадянин, який мешкає в цій державі, в Україні. Тепер, ще щодо один момент дуже важливий, що робити, якщо ваші права порушують в сфері обслуговування. Ну, от ви приходите, а вас обслуговують російською. В законі передбачено те, що ви можете поскаржитися до уповноваженого із захисту української мови. Це як установа, яка активно працює. До речі, вони якраз гарно зробили ролики про те, що переходять на спілкування українською з Ахтемом Сихтеблаєвим і з нашими відомими співаками. Це дуже гарно, коли в метро їдеш, Ахтем Сихтеблаєв наливає каву і говорить українською, хоча він кримський татарин, і він говорив, послуговувався російською мовою. І яка процедура? На сайті уповноваженого із захисту української мови є повністю електронні форми, є документи, є роз'яснення. Вони мають право поскаржитися. Згідно цього, зверніть увагу, є тільки попередження на протязі 30 днів. І тоді тільки штрафи з'являються, коли впродовж року це недолік не усувають. І, до речі, штрафи платять не продавці, не продавчині, а платить установа, де вони працюють. Тобто люди... Це є момент виховання, да? Так. Тобто люди будуть думати двічі. Слід чи не слід, адже керівник може собі зробити висновок. І, до речі, штрафи дуже... Я вважаю, що якщо раніше в законі передбачалися інспектори, і це було б непогано, бо ми б ходили і дивилися, скільки в нас вивісок написано англійською, українською, російською, французькою мови, і рахували б, і дивилися. Бо потрапивши в Київ, ми бачимо в центрі міста... Невідомо, куди потрапив. Чи так. То на Манхеттен, чи то в Берлін, чи то ще кудись. Тобто це просто дисонанс відбувається в людини. Ти в столиці України, чи ти невідомо де. І про це ми теж говорили, боролися впродовж 2015 року про це говорили. Так ось, якби були інспектори, було б легко. Тому це їхня функція, тоді б було більше відповідальність. Але інспекторів не закладено в законі про забезпечення функціонування української мови. Це все покладається на свідомість громадян, які будуть звертатися. І тому я думаю, що ви маєте бути свідомі і просто звертатися українською мовою, це буде розвивати її. А якщо така гарна аналогія – у нас є правила дорожнього руху. Якби в нас не було штрафів за порушення їх, хаос і не було був би на дорозі інспекторів, то нас би їздили як хотів хто, і було б багато порушень. Тому давайте дотриматись української мови, і все буде в нас гарно. Я якраз наприкінці ефіру хотів запропонувати. Ми завжди передаємо вітання, побажання для наших слухачів, для військових, які нас зараз слухають. Це можна враховувати. Чи маєте щось додати? Це можна врахувати. Окей, дякую. Друзі, давайте разом всі подякуємо. У нас в гостях була доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, член Національної комісії зі стандартів державної мови, пані Людмила Кравченко. Дякуємо, що прийшли і роз'яснили нам ці вимоги закону України про застосування державної мови. Дякую. Так.
Дякую і спілкуємося українською. Так, виключно такий продуктивний у нас вийшов ефір. Сподіваюся, ми прокоментували всі запитання. Звісно, що трансляція залишиться на нашій сторінці Армія FM у Фейсбуці, і ви зможете там переглянути, знайти для себе відповіді, якщо у вас залишилися ще якісь питання. Для всіх користувачів дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Жуковський та Ярослав П'ясецький були разом з вами. Правильно, спілкуйтеся українською мовою, будьте українцями, залишайтесь на хвилях Армія FM. Всім гарного дня і хай щастить!